Добрий вечір, дорогі друзі! Добрий вечір, шановні гості! Зі святом зимовим всіх вас ради вітаємо! Гарайте серце проника! Веселого вечора ще бажаємо, хай музика тут не змовка! У веселий, новорічний та різдвяний час до нашого села запрошуємо вас! Хутір наш кругом далеко знають, добрі люди до диканьки завітають! Стоїть диканька під головою в долині, пушному садочку в калині! Сьогодні до нас гості завітайте і разом свято зустрічайте! Розповімо, якщо цікавить вас, які пригоди трапились у нас. У зимовий тихий час темна ніч зійшла до нас. В небі місяць пропливає та зірки яскраві Ой, гарна.
Дуже гарно. Та заваку до відповіді. Оксана, серденько моя, навіщо я тобі подарунок приніс? Ну що це таке? Це ж якісь залізяки. Це не просто залізяки, це ковані залізяки. Я ж коваля, не пробачте, ювелір. А я тобі що, коняка в залізі ходив? А казав, що кохаєш. Ну кажи тоді, чого кохаєш. Чого жінки бажають? Одяг від висач, духи багач. Або ось. Дуже мені до снаги. Нові черевички. Черевички? Які вони? Що це таке? Забажай краще шоколаду чи зефір? Черевички – це туфлі модельні, ландух. От, цілої хутір. Бен, довго, ти на Одесу не селюк типовий. Оксана, серденько мій, ну чого ж ти так? Ну такі я вже проста. От поїду зараз в плазу і куплю дві пари черевик одразу. Бакуло, друже мій хороший, чи висачте тебе гроші? Черевички є такі, бажаю, що Жені лобаса на гах таскає. Ой, мама рідна, і хто ж ця Дженіфер Лобас? Це мене вже не дивує. Якщо в цю ніч їх не взую, знати тебе не бажаю. Тож не стій, іди шукати. Ой, Оксана, Оксана, чого ж ти така красива і вирадлива? Що ж мені робити? О, а піду я до Смолохи за порадою звернусь. Тут спіковий і дорога пролягає в дальній край, а сюди йде Вакула, його змушує почати. Шанування вам, Смолоха, чому ви пані непроста? У мене тут така морока, хочу річку із моста. Можеш ніц не говорити, вибрики Оксани знов. Тут нема що ворожити ж для вас радість і любов. Пані Смолоха, допоможіть, не вже знову прийдеться вночі в Америку, та ще й на чорті їхати. Дженіфер Лопес шукати, черевики з ніг стягати. Ти, Вакула, геть своїм мохом древності поріз. Ти колись чув про інтернет-шопінг, а про інтернет-аукціон? Скільки тому чорту, що з інтернетом тягатися? Хвилинна справа, і ти вже власник черевичок від Лопес, помади Мадонни, рукавичок Мерлін Монро. Смолоха, виручай! Тикай на ті кнопки в інтернеті, що там ще треба? Ой, коваль, гарячий ти, та я ж таким не займаюсь. Та тут є мій купанас, той в цьому тілі просто пас. Аферист та інтернет-спеціаліст, на ранок черевички будуть у тебе під дверима. Давай, Вакула, іди, до мені ще чорти стрічати. От так, не ліч вночі зіть ні часу, ні можливостей. Ой, ти мій клишоногенький, заходь! Мадмазель Смолоха, ви найчарівніші, ви найчарівніші з відьм, яких я бачу. Цього часу як високорастий над Дніпром. Ви такий галантний. Робота така. Всьому вони ваші відьмівські чари. Я рік тому чула на свої власні вуха, як ви теж саме говорили рік тому, конотопській відьмі. Та вона мене зачарувала. А знаєте, який в мене є для вас подарунок? Ні, не знаю, шановний. Місяць! Місяць! От ви вчудили! І я, пані Смолоха, усього розмах люблю. Зірки з неба красуть, це не для мене. Пані Смолоха, відчиніть, це я, пан голова! Пані Смолоха, який конфуз! Останню ніч на світі і так зіпсовано! Вечора, пане голова. Доброго вечора, як все маєте, ви мені шановна пані Смолоха. А чи є ось чарка? Дві? Сідайте, пригощайтеся. Пригощайтеся. Дякую, чарівна Смолоха. Я ото збирався до дяка, та бай знялася така заметіль, що і кроки наступиш. Тож уявіть, як я зрадів, коли побачу світло у вашому вікні. А ви сьогодні самі, пані Смолоха? Та сама. То як ваша ласка, я побуду тут, поки заметіль не стихне.
Пийте, пане голова, ще чи ніч. До зброї та порятувати! А хто ви такі? Ми колядники! Хай нам добрі люди, завжди добре буде! Щоб були здорові, щоб були багаті! Хай мене куди-небудь, бо як мене побачать? Я думаю, що сіяк лучшим. А що це у вас? Як що? Рука. А це що таке? Що? Варюлики самого Парижа. Сховайте мені скоріше, той батюшко вам дає, то пропав я. Здорово, село. Ти, може, не чекала на мене? Чи чого сховала з часом? Оце вже погода розгулялась перед різдвом. Ні тобі Фейсбуку, ні кіношки, навіть попити чаю немає з кимось. А я самотній, нам є чогось гарненького. В тебе ще Wi-Fi є? Все зроблю, тільки дай пролізти інтернет, там сьогодні наша збірна футбол грає. Ну добре, уводьте 1-3-5 сол англійсь. Безкоштовний Wi-Fi! Це так ухажори, за Wi-Fi рідну маму здадуть. Не засмучуйтесь, Люба Солова, а краще заспівайте нам. Навіщо нам той футбол, коли в нас така зірка є? Весняночка, весняночка, де ти зимувала? Я садочко на клиночку, сорочечку прала. Я тобі співаю весняночком, сію
нас чула останні новини. Вакула втопився повністю. Що? Що? Що ти брешеш? Що ти брешеш? Я сама бачила, що він повісився. Заспокойся, чим ти бачила? А ти чим бачила? Я тобі пояснюю, він вночі з моста прилив прорубу і повісився, тьху, і втопився повністю, аж булькнуло. Так у мене в тебе щось булькнуло. А я тобі кажу, що він он на тому дубі, що за озером, зрозуміло? Ой, да. А що ти цікаво робила вночі на тому озері, а? А ти що робила на тому мості, стоячи вночі? Що, рибу ловила, так? Рибу ловила? Боже, яка божевільна строянда. Чим я могла ту рибу ловити? Не знаю я. Я тобі кажу, що він повісився. А я тобі кажу, що він просто втопився. Я тобі пояснюю, що він просто повісився. Я тобі пояснюю нормальну українську мову, що він втопився. Повісився! Втопився! Я тобі кажу, що він повісився! Хто втопився? Ой, дівчата! Вакула! Вакули немає! Як тепер жити? Нікого вже не підкує! О, Боже! Чорт, хто мені допоміг? А вже знав ця Олегія. Чого звав? З ким ми хочемо познайомитись? Я Вакула. А ти хто такий? Та й так, проїздом. Турист. Вже час додому повертатись. А ну назад не чистий. Знаю вас постави. Ми одного вже назад в перку відправив. Зараз і тобі реберця порахую. Ого, не гарячкуй. Чув, у тебе проблеми на Львовному фронті? То й проводить до Контопської війни, вона все знає. Гаразд, тільки ти зі мною підеш. Починається. Та з вашого боку зовсім не толерантно. Та добре, поїхали. Краще правду нам кажи, бо поки нам нема. Фільма тут кожного не приймає, вербовим клієнтам вона гадає. Діть по зрону, вас списку тут немає. Чого? Запишусь. Що ж то впи мене не впізнали? Я від Мінрович, ви що, не знали? Ідмо, то піротич прийшов. Пику начистити, чхай бути здоров. З хвостом і з рогами, на вас щось не схоже. Ми розберемося, брехуче вольмож. Чи може по бабці цей родич не взявся, чи до брехні по потребі узявся? Чесне слово, пані, проблеми не в мене, козаці на грані. Допоможіть, закохався шалено. Та кохання моє такі завдання дає, що за чорт ногу зламає. Закохане, і мрієш про майбутнє. Чекати будеш стільки, скільки треба, і дочекаєшся мрію незабутнє. Але закоханий, і це вже назавжди. І ці слова ти ніколи не забудеш, на все для неї ти попросити. Це називається кохати, коли в душі цвіте весна, любов комусь подарувати, тоді повернеться вона. Олі, що підати повіти, як я раніше цього не бачила. Але повернемося до справ. В Україні Дегламут – це найголовніше для кутюр. Проходить конкурс на найкращий контент. Знов якийсь експеримент. Королева гламуру бажає зняти найкращі номери, щоб рейтинги підняти, щоб у тіктоці підписників тьма, щоб була вона сама крута. Знов телебачена якась. В тіктокі королева чудна взялась. Ви мені українською мовою скажіть і по-чоловічому допоможіть. Ти в інтернеті ведеш інстаграм, це ж глибоке болото для дітей і мам. Хто більше підписників там не збирає, то і гроші великі там роблять. Сприймай час, усідай на чорта, хай він везе тебе у гламурне болото. Спробуй королеву ти зрувати, і все, що хочеш, ти зможеш мати. Знов на мені їхати. Що за напасть? Що з роги відірву? Та добре, поїхали. Thank you.
всьому. Бо я не вкладу фантазії природи на дитуть моду днем за днем. Мода не змінюється раптово, мода – це справа рук людей. Творчість, фантазії, бажання моду змінюють кожен день. Диктую моду, правила свої, вона екстремальна з кожним разом. Журнал глянуть яскраві новини, вони примаряють весь мій страз. Вибухують моці фантазії і новий сплеск емоцій. Світ моди такий прекрасний, як перший промінчик сонця. Ми втілюємо в життя свої бажання, вона їх робить бажаними для всіх. Ми приносимо в світ нові ідеї, вона забезпечує їм право на успіх. Завжди мінливо, завжди оригінально, вона йде з нами по п'ятах. Неповторна, актуальна, унікальна, фантазія не приходить до нас. Що зараз модно, а ще ні, ми збилися з ніг за трендами руша. Перевернути готові світло, щоб знайти джерела праві. У кожного свій смак, є тисячі думок за трендами, таке виховання. Танці, зв'язки, одяг, пісні, це негадує суцільне змагання. Показує мод для нас же не диво. Класні сторіс підписників зібрати. Народ готовий з потіку стрибнути, щоб мільйони переглядів набрати. Так, а що робити, якщо хочеться бути у тренді? Не дякую, давай поки що трохи розважимося. Дивись, які ми новенькі зв'язочки зі чатами виглядали. Старий, ми на є, новий наступає, старий, ми на є.
лише як востаннє. Новорічна ніч чудова, забудьте все лихе і зле, і посміхайтеся знову і знову, і все погане хай мене. Дарую всім тепло і ласку, і весело хай буде вам. Любіть усіх, як діти катку, і насолоджуйтесь життям. Хай здійснює бажання рік твій, хай вся родина ваша процвітає. Чудовим святом вас вітає. Коли поб'є 12-та година, і старий рік зустрінеться з новим. Хай пощастить і вам, і всій родині, ми зичимо, щоб посміхнулись ви. Щоб доля посміхнулась вам, бажаю злагоди і миру, бажаю дружби і тепла. Щоб достаток і надію, дім кожен доля принесла. Бажаю вам щастя в новому році, здоров'я, удачі на кожному кроці. Щоб щось забувалося вам з волосся, щоб радісно світло усім вам жилося. А мрії на щоб дійсно стало, щоб кожна дитина у сніпі не стала, щоб кожне серденько любов'ю розквітло, щоб кожна душа була чиста і світла. Хай щастя і радість цей рік принесе, щоб в ньому здійснилось найкраще усе, щоб діти здорові і щасливі зростали, щоб кращу долю усім діждали. Yeah!